В актовій залі міськвиконкому прийшла нарада за участі керівників та відповідальних посадових осіб, котрі ведуть напрям цивільного захисту на підприємствах, організаціях, в установах. На зібранні визначили завдання щодо організації комплексної перевірки службою ДСНС України. Бердичів і Бердичівський район підпадає під перевірку, то, звичайно, міський голова зібрав нараду і поставив конкретні задачі щодо виконання заходів і підготовки до перевірки. Коли очікується дана перевірка? Перевірка спланована на область з 15 по 26 листопада. А ще під час того, як приїде комісія ДСНС з Києва, буде визначена конкретна дата, протягом яких будуть перевірятися ці питання на території Бердичівської об'єднаної територіальної громади. Комплексну перевірку здійснюватимуть по 13 напрямах, один із яких стосується утримання споруд цивільного захисту. Із них це плануюча документація, звітні документи, то що організація цивільного захисту у 2021 році, але перевірка за 5 років, тому що вона проводиться раз на 5 років. І також стан цивільного захисту, підготовка підрозділів, підготовка сил цивільного захисту, проведення навчань, тренувань протягом цього періоду. На сьогодні на території Бердичівської міської територіальної громади обліковано 2 сховища, 44 протирадіаційних укриття, 195 підвальних приміщень житлових будинків, котрі зможуть умістити 72 929 осіб. Основною настільною книгою є наказ Міністерства внутрішніх справ України від 9.07.2018 року. Практично свіжий документ, який я при проведенні занять завжди рекомендую його. Це настільна книжка любого керівника суб'єкту господарювання, в якого на утриманні знаходяться ПРУ або сховище. А чи усі мешканці міста знають, де знаходиться найближче до них протирадіаційне укриття чи інші захисні споруди цивільного захисту? Запитуємо у головного спеціаліста відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Петра Зозулю. Є сайт, на якому опубліковані всі захисні споруди. Це ви маєте, да? По захисним спорудам. Значить, опубліковані, да. А також на Ріо Бердичів теж надавались на початку року теж перелік споруд цивільного захисту. І було опубліковано в газеті «Ріо Бердичів». Може подивитися, який до нього найближче. Може подивитися, ознайомитися, де знаходиться найближча захисна споруда.